Володимир Путін – ворог чи друг українського народу? Це ворог українського народу. Тому що він вбиває українців, він анексував українську територію, він захопив Донецьк і Луганськ. Медведчук – це кум Путіна чи не кум? Кум. Тобто Медведчук – це кум ворога українського народу. Козак – це пособник Медведчука чи ні? Так. Таким чином, Козак, Медведчук і Путін – це одне і те саме. Більше того, вони це демонструють. Вони показуються на всіх телеканалах.